Христос народився. Вас всіх вітаю із Різдвом Христовим, із Новим Роком. Хто ще не був в церкві, а ви появилися в церкві, прийшли сьогодні в дім молитви. В цьому новому році бажаю вам здоров'я, щастя, успіхів, натхнення і смирення. І смирення. Чому смирення? З самого початку проповідувалося, тому що Бог смиреним дає благодать. А хто не хотів би Божої благодаті? Хто не хотів би Божої благодаті? Я думаю, що кожна людина хотіла б те, що вона могла б не заробити, а отримати. Благодать – це дар Божий. Це те, що Бог може дати для нас, коли ми не заслуговуємо чогось. Як хотілося б отримати те, над чим ти не трудився. Це така українська природа. Це така натура наша людська. Отримати те, чого, над чим ти не трудився. Подарок отримати, правда? Як це приємно, коли тобі дають подарок. А ви знаєте, що Господь різні подарунки дає для людей. Різні подарунки дає для людей. І ви знаєте, я собі подумав про... Ну, сьогодні так багато говориться про народження Сина Божого. Як сприйняла Марія? І ми вже чули, як вона величала Господа, як вона смиренно прийняла це. Але це було щось особливе. Це був дар Божий. Правда? Дар Божий. Це надзвичайний подарунок для неї був. Надзвичайний подарунок був для Ізраїля. Надзвичайний подарунок був для цілого світу. І по сьогоднішній день ми славимо за це нашого Господа. Слава Богу! Ви пам'ятаєте, коли ви народилися? Пам'ятаєте. Дату ви пам'ятаєте. Але коли ви народилися, ви взагалі не знаєте. І могли б записати вас іншого й дати. Моя дружина дзвонить до мого тестя, до мого тата, ну, вже її тато, мій тато. Та й, ну, і завжди є така дискусія, коли його вітати з днем народження. Він народився одного числа, тобто народився десь він. Якого, коли свято народився? В грудні місяці він народився, а його записали у травні місяці. А наші батьки, знаєте, як записували, вони народилися, і на рік, на два вони робили молодшими їх, чи старшими? Молодшими. Молодшими їх робили. І ось так не знаєш коли. Сьогодні, як брати вже говорили, і я про це нагадував, кажуть, ми святкуємо Різдво католицьке, православне. Ми святкуємо Різдво Христове. І ми знаємо, що не тоді він народився. Він просто тоді прийшов в тілі. А він є сущий від початку. Слава нашому Господу! Він вічний Бог є. Але ми святкуємо надзвичайну подію. Подію, коли Син Божий, він став людиною. Він взяв тіло людини. І народження дітей, воно по-різному сприймається в сім'ях. Ну, зазвичай це є радісна подія. Зазвичай це є радісна подія. Надзвичайно радісна подія є і особливо для батьків, тому що жінка народила, а вітають чоловіків. Жінка народила, а вітають чоловіка. Мені багато було поздоровлень, знаєте, всі вітають мене, всі вітають мене. Я при чому тут? Думаю, мене вітають, жінка родила, а не я. Але, в принципі, чомусь люди вітають і радуються від того, що, ну, народилася дитина. І хотів би, ну, от так, є молоді сім'ї. Ви пам'ятаєте, як народжувалися ваші діти? Микола, ви пам'ятаєте, як ваші діти народжувалися? Це так свіженько, правда, тут. Ви ще можете запам'ятати. Я не пам'ятаю. Це так давно вже було. Може, жінка моя пам'ятає? Мені кажеться, що це такий, як був далекий сон. Ну, це вже більше 20 років декому вже відбулося, знаєте. Але в той момент, коли це відбувалося, щось я переживав. Були це надзвичайні моменти такі в житті. В який час народжувалися діти?
Ну, от недавно народилася у Ігоря дитина Світланою, да? Скажи, це складний час, коли ви одружилися, чи не складний? От ви одружувалися, ви створювали сім'ю. Це складний час для вас, чи не складний? А? Це не складний час, правда? Не складний час. Ярослав, ти одружувався, це був складний час, чи не складний час? Ви що, не думали про це? Я одружувався в складний час. Мої діти народжувалися в складний час. Я можу про це сказати, це був дуже складний. Це час перестройки. Це кінець, початок 90-х років. Це непростий час був. Сьогодні, коли люди створюють сім'ю, це складний час чи не складний час? Я вам хочу сказати, що це є складний час. На землі ніколи не було нескладного часу. Для кожної людини, для кожного періоду є свій час. Чому? Чому я дехто думає, що зараз нескладний час? А я вам скажу, складний час. Тому що в сім'ях більше двоє дітей немає. Чому? Бояться народжувати дітей. А чим кормити будемо? А де вони жити будуть? Скажіть, що це простий час чи складний? Люди думають, що це складний час. Маючи одежу, маючи хліб, маючи ще мир, і люди бачать, що це складний час. Знаєте чому? Бо вони дивляться на інших людей. В них по дві машини, в них там є, знаєте, віли, дачі і все інше, в них квартири є. Ну, а в мене ж нічого немає, я на зйомній квартирі. Так майже всі так починали. Складний чи не складний час? Так, давайте я не буду вам морочити голову, добре? Ви самі знаєте, в який ви час живете. Ви самі відноситеся до того часу, от як ви до нього відноситеся, і такий він є для вас. Як ви його сприймаєте, він є такий для вас. Сьогодні хлопці бояться одружуватися. Чому? Складний час. Складний час для них. Я не можу забезпечити сім'ю, я не можу заробити гроші. Та знайди таку дружину, яка може тебе забезпечити. І женися. Ну, є ж варіанти, брати і сестри. Я вас не смішу. Я просто говорю, як я бачу ці обставини. Молися Богу, Господь тобі дасть вихід з того положення і всі питання. Але не скигли, не ний. Бог дав тобі цей певний час, який ти маєш жити. Чому? Народження дітей, створення сім'ї – це незвичайні моменти. А Йосиф жив в який час? Яке правління було? Ізраїль. Він був під володінням Римської імперії. Знаєте, коли Ізраїль відступив від Господа? Коли Бог його вивів, був 400 з лишнім років. Знаєте, Бог давав їм царів із роду Давидового. Але вони відступили від Господа. І Бог віддав їм під іго Вавилонське. І після того вони були постійно поневолені. Вони жили в поневоленні. Іосиф вирішив одружитися. Йому сподобалася Марія, він вирішив одружитися. І ось вони чекають немовля. Це не простий час був. Та тим більше їй треба родити. А тут видається указ. І все починає крутитися, знаєте, в історії. Бо над тим все є Бог. І йому потрібно було із Марією йти у Вифлеєм. На перепис. І ось там настав час родити їй. Скажіть, це просто було чи не просто? А я думаю, що це непросто. Я думаю, що непросто. Ходять, потрібно десь місце знайти, а місця ніде немає для того, щоб родити. Немає місця, де родити. Умов нема, щоб родити. Ви кажете, ми в складний час живемо. Ми не в складний час живемо. Смотря якими очами дивитися на це. І ось вони знаходять місце. Знаходять місце. Небо бачить це місце.
Отець знає про це місце, ангели знають про це місце. І Марія народжує. І сповела дитятко і положила в яслях. Про що звістили ангели пастухам? Агнець, який був приготовлений від спочатку світу, він і мав народитися там. Агнець, який був від початку світу приготовлений, він і мав народитися там. Але для нас це дивна історія. Дехто каже, це легенди. Це є Божий промисел. І хотів би для нас всіх прочитати місце, текст Слова Божого. Про народження ми можемо багато читати із Писання. Як народжувалися діти, ми про своїх дітей знаємо, як вони народжувалися, що ми переживали. Оці всі моменти, вони є такі для нас природні, близькі для нас. Ми щось переживаємо. І ось я хочу зачитати одну історію. А ви її знаєте. Я не буду не місце називати, Олена, ти, я думаю, що раз-два знайдеш. Але не висвічуй нічого. У той час був один чоловік із дому Левіїного, і взяв він собі жінку, дружину із роду Леві. Все правильно. Взяв, був із коліна Левія, і взяв жінку із того самого коліна. І завагітнівала, і народила сина. І побачивши ж, яке дитя гарне, таїлася вона із ним 3 місяці. Про кого? Про Мойсея. От сьогодні казали, що знання умножиться. Сьогодні говорили про те, що, по-моєму, що всі знають, тільки читаєш Слово Боже, і всі знаєте. Ви знаєте, про що я буду проповідувати? І ось дивіться, це є друга книга «Вихід», 1-2 вірш. Дитя народилося, гарненьке дитя. Вона, мама, таїла це дитя 3 місяці. Вона зберігала його, вона тішилася його. Чому 3 місяці тільки? Чому вона таїлася? В який час жила ця сім'я? Надто складний. Непростий час. Але це були сміливі люди. Їх не могло нічого зупинити. Вони любили один одного. І вони вирішили створити сім'ю. В рабстві, в Єгипті, укази фараона, вбивати дітей, щоб народ ізраїльський не умножався. А вони просто розуміють, прийшов їхній час, вони створюють сім'ю і народжують дитину. Зберігають цю дитину. В страсі, знаєте, від небезпеки такої, загрожує смерть для їхньої дитини. А вони його зберігають, ховають. І вже не зможуть це далі робити. Мама приймає рішення. Як неможливо було вже таїти, тоді зробила вона йому скриньку з папірусу, та й обмазала її дьогтем, осмолила смолою, та й поклала між очерет при березі річки, це був Ніл. А сестра його стояла віддалік і стежила, щоб знати, що станеться з ним. І спустилася дочка фараонова купатися до річки. Та її рабині ходили берегом ріки, і побачивши оту скриньку, поміж очеретом, послала вона рабиню, щоб узяти її. І відкривши її, побачила вона немовлятко в скринці, хлопчика, який плакав. І змилосердилася дочка фараона, та й сказала, це з єврейських дітей. Каже тоді сестра хлопчикова, доці фараонові, я побіжу та й покличу тобі маму з єврею, щоб годувала тобі дитину. І каже їй дочка фараона, біжи. І побігла дівчинка і покликала хлопчикову маму. Так як будь-то би, знаєте, просто це все. Але скільки переживань, скільки молитв. І Господь зглянувся над цією сім'єю і допоміг їм. Слава нашому Богу! Ви знаєте, я думаю, що так же само кожна сім'я могла б розказати, як Бог в
втручався в життя. Коли, ну, нас шестеро дітей, вони абсолютно не знають, знаєте, абсолютно не пам'ятають тих днів, коли вони народилися. Як мама їх носила, як годувала. Чи їх мама... Ще ми таки вжили час, знаєте, коли точно пеленки були. Точно пеленки були. Не було. Новшества такого не було ще. Вже було десь трошки, але такого новшества не було. І ви знаєте, що потрібно було спеленати дитину. Я вмів пеленати. Мене дружина навчила. Мене непогано вийшло. А для чого пеленали дітей? От цікаво, для чого пеленали дітей? Чому пеленали дітей? Що-що? Одягу такого дитячого не було. Другий ще варіант, знаєте який? Що спокійніша дитина, коли вона сповита. Ну і багато ще таких варіантів було. Було варіантів. А ми вже цей час пройшов, правда? Ми зовсім інший час живемо. Коли які хоч одежа, які хоч, знаєте, підгузники ті всі, памперси, все там, знаєте, є для дітей. Все для дітей. І ось ми бачимо, що ось ці діти, ось до цієї, якби все так склалося, мама кормить дитину, викормила і віддала фараону. Ви знаєте, щось, ну ось ця історія, вона так близько десь до історії, як Христос народився. Мойсей вивів ізраїльський народ із Єгипту. Він був Господом, знаєте, збережений, научений, наставлений і покликаний на служіння. 80 років Господь його покликав тільки на служіння. Він пройшов велику школу. Але ми знаємо, що як Слово Божого, який написаний є до Тимофія в другому розділі другого післання, 8 вірш. Пам'ятай Господа Ісуса Христа, нащадка Давидового. Пам'ятай Господа Ісуса Христа, нащадка Давидового. Коли ми говоримо про заповідь, про Його смерть і страждання Господа Ісуса Христа, то сам Ісус Христос сказав, щоб ми це завжди чинили б на згадку про Його смерть. Але апостол Павло, він говорив про нащадка Давидового. Він говорив про того, який народиться із роду і дому Давидового. Особливо він це підчеркнув, тому що це стосувалося, знаєте, майбутнього Ізраїля. Це стосувалося майбутнього, знаєте, всього Божого народу. Не тільки Ізраїля, а Божого народу. І він казав, пам'ятай нащадка Давидового. І ми можемо читати про ті стосунки, які були у Бога із Давидом. Коли Христос народився, ми знаємо, що мудреці, які прийшли зі Сходу, вони йшли не один день, але Ірод їх покликав до себе і вивідав час, коли появилася зірка. І він запитав у мудреців, він запитав у книжників, де має народитися цар юдейський. Що вони сказали? Вони кажуть, є пророче слово. У Віфлеємі юдейському. Він має народитися. Віфлеєм – це місце, де народився, це батьківщина царя Давида. Він там народився, він там пас овечки, він там жив. І ми бачимо, що якраз Йосиф із Марією, вони мали прийти в те місце, де їхня була батьківщина. І Ісус Христос там народився, бо вони були із дому і роду Давидового.
Пам'ятай. Сьогодні кожен із нас має пам'ятати про того нащадка. Чому говориться тут про нащадка Давидового? Тому що багато людей сьогодні різні є вчення. Я не думаю, що ми захоплюємося, або про це потрібно говорити навіть в церкві, але ми маємо пам'ятати, що Ісус Христос, Він не просто прийшов в дусі на землю, а Він прийшов на землю в тілі. Він прийшов на землю в тілі. І через це тіло Він мав звершити відкуплення всіх тих, хто в Адамі померли. Іншого шляху не було. Йому потрібно було взяти тіло людини. Він був без гріха, але він був в тілі, як людина. Він був нащадок Давида. Тому що сам Господь обіцяв Давиду, що престол, він утвердить його навіки. І царювання повіки буде на цьому престолі. Ми знаходимо ці виконання цього завіту, обітниць Божих, які Господь говорив до Давида. І ми знаходимо це, якби, пророчі слова. Ми знаходимо в Слові Божому про те, як Бог говорив, і це виконалося. Цар, який буде із роду Давидового, він буде правителем над вірним Ізраїлем. І пророк Ісая, в 9 розділі, ми можемо дивитися 6 і 7 вірш, 11 розділ з 1 вірш, 10 вірш, книга Михея, 5 розділ, 2 і 4 вірш. Ці пророцтва, вони були сказані. Ми знаємо, що царювання Давидової династії, воно зупинилося, коли Вавилонський цар прийшов і захопив Єрусалим. Від того, що вони відступили. Але коли люди перестали бути вірні в завіті, Бог вірний залишається завіту. Слава нашому Господу! Люди бувають невірні, але Господь остається вірним. І ось прийшов час, коли народився цар царів, який сів на троні, сів не просто на земному троні, він сів праворуч Отця, і царство його не буде кінця. Він буде царювати в тисячолітньому царстві, він буде царювати, знаєте, повіки вічні. Але тепер ми знаємо, що Царство Боже, яке Він приніс на землю, воно є в нас. Це є праведність, це є мир і це є радість у Святому Дусі. Навіть коли над ним написали цар іудейський, ось цей, знаєте, табличку над розп'яттям Господа Ісуса Христа написали. Цар іудейський. І це було якби посміховисько. Цар юдейський помре, його не буде. Диявол помилився. Пекло, ад весь помилився. Напишучи навіть цю табличку. І коли Ісус Христос помирав, він скрикнув сильним голосом: «Звершилося!» І от якраз в цей момент він зійшов на трон слави. Він переміг смерть. Він переміг ад. Він переміг диявола, який являється ворогом людини. Він сів на той трон слави. І царювання його не буде кінця. Як важливо сьогодні пам'ятати нам про того, який народився, нащадка Давидового. В свій час він народився в простій сім'ї. Він був серед людей. Але він вознісся в славі. Він сьогодні праворуч Отця. Так і апостол пише до Тимофія: пам'ятай Господа Ісуса Христа, нащадка Давидового, воскреслого з мертвих. Він не просто був в тілі, він помер, але він воскрес.
ось якраз ця перемога звершилася. Він через свою послугу, через своє смиріння Отцю Небесному виконав волю Його, виконав цей план спасіння для всіх людей. Непростий час це був, але Господь звершував перемогу через свого Сина над адом. Над, знаєте, Господь звершував і якби відкривав нову сторінку в історії. Вже не жертві, не храм, не закон. Сьогодні, дивлячись на Господа Ісуса Христа, кожний, хто покличе Його ім'я, він може спастися. Народився Спаситель, який є Ісус Христос. Син даний нам, Спаситель даний нам, нащадок Давида даний для нас. І кожний сьогодні, хто буде вірувати в Нього, він зможе спастися. Непрості часи були. Можливо, ти не народився не в прості часи. Сьогодні на землі непрості будуть часи, і для нас майбутнє воно кращого не пропонується на землі. Не пропонується, але ми знаємо. Ті вірні, ті, які з Господом, ті, які покоряються Богу, ті, які шукають волі Божої, вони завжди будуть переможцями. Вони завжди будуть, знаєте, якби над тим всім, що відбувається. Чому? Бо їхнє життя в руках всемогутнього Бога. І коли ми пройдемо шлях, можливо, це тяжко зараз, можливо, не просто зараз, але коли ми пройдемо шлях, і коли ми зможемо оглянутися назад, коли ми будемо вірні Богу, то ми зможемо сказати, наші межі пройшли по прекрасним місцям. Чому? Бо з нами Господь був. Він тримав нас, Він підкріпляв нас, Він давав нам варіанти, вихід з тих положень, в яких ми знаходилися. І ми бачимо, що як би не просто було, ну, казалось би, хіба не було іншого шляху? Ні, потрібно було народитися в Вифлеємі, потрібно потім піти в Єгипет, потім вернутися назад з Єгипту, але вже не в Вифлеєм, а в Назарет. Яка це непроста була дорога для цієї молодої сім'ї, яка отримала такий дар від Господа. Але ці люди, вони довірилися Богу, вони покорилися. Марія сказала, це раба Господня, хай буде по слову Твоєму. Іосиф що зробив? Він смирився і прийняв Марію, і, знаєте, все робив так, як Господь йому відкривав. А як йому Господь відкривав? В сні. Постійно Господь відкривав Йосипу в сні, як він має діяти, як він має робити. І цей чоловік, і ця жінка, вони були благословені Господом. Бог для кожного із нас має свій план. Для кожної сім'ї має свій план. Бог бачить нас, наскільки ми довіряємо нашому Господу. І хай Господь допоможе нам. Хай Господь кожного благословить, щоб ми могли б розуміти, Бог є над всім. Нам потрібно покоритися Йому. Нам потрібно довірити Йому свою долю. І бути уважними, що Він робить з нами, і як Він нас направляє. Хай Господь благословить вас у цьому році, щоб ви могли б завжди пам'ятати про нащадка Давидового. Він Син Божий, Він наш Спаситель, і Він той Господь, який гряде за своєю церквою. Хай ім'я Господнє буде благословено. Амінь.